Сьогодні малеча Мелітопольського району отримувала привітання від Святого Миколая. Разом із покровителем дітей на свято завітали районні керівники. В першу чергу голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангол, його заступник Ольга Станчевська та заступник голови райради Людмила Шляхтіна відвідали дітей, які знаходяться на лікуванні у центральній районній лікарні, та передали їм солодкі подарунки. Вони побажали їм скорішого одужання. Всіх з праздником, самое главное, не болейте, чувствуйте себя хорошо, слушайтесь родителей. Еще раз, никогда, никогда не болейте. С праздником! Під час свята діти із задоволенням розважалися під святкові номери, які підготував святий Миколай та його помічники. Ми прийшли до вас на свято, а це свято непросте. Це свято чарівне, в грудні ніч є чарівна. На свято Миколая, ну а хто сюди прийшов, раді вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі. Не залишили без уваги районні очільники і дітей з особливими потребами. Вони завітали у районне товариство інвалідів «Джерело» та передали малечі солодкі подарунки представникам товариства, які зробили внесок у розвиток волонтерського руху району. Олександр Мангул передав обласні подяки.